Кажуть, що саме тут закінчується цивілізація. Назвав це Миргородською калюжею. Хвиля пішла, ракета впала недалеко звідси в парку. Гарний краєвид для фоточки зробити. Це ж таке. Люблю больших. В сенсі не можна знімати. Я в громадському місті. Про це місце навіть Google сором'язливо мовчить. Борщ. Поліцейські взяли наші контакти, паспортні дані і так далі. Але коли все місто таке, Якомусь закриті, такі злі, похмурі. ми не рекомендуємо приїжджати взагалі в місто Шепетівка. Народ, сьогодні буде екскурсія за межами здорового глузду. Адже ми в Шепетівці. Про це місце навіть Google сором'язливо мовчить. Тут немає туристичних путівників, немає must-see списків. Тут є лише вітер та легенди. І не факт, що легенди є. Кажуть, що саме тут закінчується цивілізація і починаються хвилі Атлантичного океану. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. А взагалі ми тут, ми заряджені і готові перевіряти, правда це чи міф. Тож пристебнули паски, це буде дике шоу. Уху! Шепетівка. Ми приїхали. А вона така: навіщо? Для чого? Звук одразу зник, мікрофон, як сказати, просто вирішив не працювати. Люди мовчать. Не тому, що немає що сказати, а тому, що, бо так. І поки ми стояли з камерою, місто ніби сказало: а я вам нічого не винне. Тревел не вийшов. Вийшла мовчанка. І здається, це було найчіткіше, що ми почули тоді за весь день. З ринку ми хотіли почати бодай з якоїсь розмови. Що у вас тут цікавого? Це ж стандартне. У відповідь – махання руками, нервові погляди, фрази, які мікрофон все одно не записав. Можливо, і на краще. Бо після 3-ї спроби ми зрозуміли – в цьому місці не хочуть радити. В цьому місті не хочуть, щоб їх питали. Тут принцип такий – хочеш – приїжджай. Але нічого не чекай. Але давайте будемо чесними. Не всі такі. Були й нормальні. Ось жіночка розповідала про природу так, ніби ми запитали про улюблену серію кіносеріалу. А там ставок, а там ліс, а там грибів повно. Дуже тепло, дуже по-людськи. А ще була переселенка з Херсона. Спокійна, усміхнена. Вона сказала: тут тихо. І я, нарешті, спокійна. І от тоді було відчуття, що Шепетівка не просто дивна. Вона ще й може бути лагідна. Але не завжди і не одразу. І от коли ми зрозуміли, що з великою камерою нас сприймають як щось між районна інспекція і група розвідки з Києва, ми переключились. Osmo Pocket, зйомка з кишені, тепер ми не блогери, ми як ті хлопці з форми, що знімають по селах. Тиша, бокові погляди, ніякої взаємодії. Просто кадри. Просто хроніка. І чесно, воно якось пішло краще, бо Шепетівка не для діалогу, вона для спостереження. Друзі, центральний ринок, центральний торгівельний центр. Пішли дивитися, що тут цікавого. Скільки я пам'ятаю, коли я тут був ще маленьким, колись, ось цей купол, він такої форми і такий цікавий, не тому, що це якийсь сучасний торгівельний центр, а це перероблений, по суті, ринок центральний. І ось це ще радянська забудова. І саме тому ось такий прикольний купол.
Ну що ж, ТЦ, як у більшості райцентрів. Ніби сучасний, але щось не сходиться. Світло є, людей не дуже багато. Полиці стоять, торгівля так собі. А от справжня Шепетівка навпроти. Бабці з кропом, зелень, молоко, банка з підписом кава, а всередині сметана. Кожна бабця на складному стільчику з минулого століття. І вся ця композиція виглядала, чесно, як є, без прикрас. І це, мабуть, єдине місце, де щось відбувалося. Ну і накінець-то окраса цього містечка, його архітектурна родзинка. Це музей пропаганди. Музей виявився несподівано живим. Дуже живим там був екскурсовод, а людей не було. Він називається Музей пропаганди. Колись був про Островського, тепер просто про минуле, яке не викинули. Нас зустрів Володимир, єдиний, хто реально хотів щось розповісти. І розповідав він без пафосу, спокійно, навіть з легким гумором. Експонати старі, дивні, але не мертві. Як речі в селі на горищі. Тут все виглядало щиро. Не модно, не красиво, так, але по-справжньому. І що головне, це єдине місце, де нам нічого не забороняли. Доброго дня. А вас Доброго звуть дня. як? Володимир Олександрович або Олексійович? Олексійович, це я. Дуже приємно, так. А я Марія, а він Дмитро, якщо що. Дуже приємно. Дніпро? Ой, Дмитро. Сам, до речі, я працюю вчителем в Судилківській громаді. Вчителем. В Судилківській громаді, так, в гімназії працюю. А тут кілька днів на Які тиждень. дисципліни? Історія правознавства. Ага, ну звісно. Можна було, так. На дні математику ні. От. Ага. Хвиля пішла, ракета впала недалеко звідси в парку, дуже потужна. Парк? Туди, так. Ага. Так, туди в парку впала, а тут же дуже недалеко, близько фактично, але тут дуже велика вибухова хвиля була. Наш музей, як бачите, побудований у вигляді тарілки. Угу. Він відкрився 1979 року як музей Миколи Островського тоді, так як це були часи, коли при владі був Леонід Брежнєв, 79-й рік якраз, він помер 82-го року, то відкривали різні музеї для того, щоб популяризувати радянську владу, щоб отой згасаючий інтерес. Але дуже цікава конструкція сама, чому вона кругла Так. у вигляді тарілки. Нічого У вигляді історії, тарілки. легенди ніякої немає. Місцева легенда те, що, по-перше, це насипний сам горб, насипний. Це, тут немає ніяких катакомб, багато хто казали, у вас такі підвали величезні. Ні, насправді це просто насипний горб, а потім його на ньому почали будувати цей музей. Автор проєкту Анатолій Гайдамака з Києва, він вже помер, це був заслужений художник України. Були архітектори Гусів і Суслов з Хмельницького і з Києва. Працювали кілька десятків художників-декораторів над цим музеєм. Ну, звичайно, в Радянському Союзі був такий цікавий нюанс, що коли вони будували для людей якесь житло, особливо для помасової, от Хрущовки взяти, наприклад, то вони будували аби як, так ставили і все. Коли вони будували щось для агітації, для пропаганди, типу цього музею, наприклад, нашого, то вони включали креатив вже, тому що кошторис був відповідний. Ага, Ось тебе ну, сказати. це звісно. Починаємо ми наш подорож з цієї картини, подивіться. Якби ви мешкали в Радянському Союзі, то які емоції вона б у вас викликала? Ну, якісь дуже сумні. Людина вмирає, а це якась няня сидить Так. біля нього. Це взагалі-то смерть Островського картина. М. Такого роду живопис, він теж був пропагандою. Тільки розрахований він був в основному на людей малограмотних, неграмотних. Так, а що звичайно. він пропагандував? Емоції. Транслювалися емоції, людина транслює жалість, співчуття, так як Островський був радянський письменник, який представляв, репрезентував радянську владу, то однозначно частина, скажімо, емоцій цих переносилася і на владу. Емоційний інтелект. Є таке пояснення. Людина, те, що її схвилювало, злякало, розсмішило, вона це запам'ятовує. Угу. От через А потім асоціює з Через чимось. це якраз сприймає інформацію по-різному. Десь пройде і не подивиться, а десь запам'ятає, сприйме через переживання. Зверху над кожним кубом розташована ось така
ще експозиція. Зверху воно йде в повітря, так, як рух вперед, до світлого майбутнього, скажімо так. Символізм тогочасний, зараз, в принципі, також. Тут показуються речі початку ХХ століття і мирного споживання, так скажемо, ось там ліхтар можемо бачити, і кронштейни, і колеса. І разом з ними гвинтівки, трьохлинійки або мосінки можемо бачити також. Відбиття даної епохи, як це розуміли декоратори в 79-му році. Але тут був великий торгівельний шлях колись, Великі так? торгівельні шляхи були, проходили і в давнину, звичайно. Про це говорять скарби. І арабські монети знаходять, і римські монети знаходять, динаріїв дуже багато, копачі на Тобто полях. міжнародний прям, не то, що... Так. Міжнародна торгівля йшла. Скажімо так, вони йшли ті шляхи трошки не так, як зараз ідуть. В нас же шляхи, наприклад, залізничні сполучення, траси йдуть. Частково ці траси вони переходять, коли будуються, перетинають ці давні шляхи, елементи цього шляху. І там вже тоді знаходять однозначно. Там, де було велике переселення народів, проходили народи ці, сотні тисяч людей, які переселялися з сходу на захід. І тут у нас зустрічаються 3 регіони. На Шепетівщині. Це Південно-Східна Волинь, це Мале Полісся і це Поділля. Ну, він відноситься взагалі-то до Поділля. Спірне питання. Ну, Шепетівщина. Спірне питання. Саме наш Шепетівський район, як я вже сказав, він лежить в 3 одночасно етнографічних регіонах. І мені особисто, наприклад, сприймали, коли на Рівненщині був, там вчився в Рівному, казали, це Поділля, рівняни. Коли був в інших містах, казали, це Волинь. Ось так. Так що ми, в принципі, проводили... Коли як зручно, так і кажемо. Так, у нас бували в районі до війни староволинські бали. Ось, то вирічу Волинь. Хоча частина району тяжіє до Малого Полісся, так як межує з Житомирською областю. Ну так. А частина до Поділля. Так що ось так ми можемо означати. Наступний у нас період історії, бачите, це агітація, це більшовики, червоні прапори, лозунги і, звичайно, обіцянки. Обіцянки землю. Найкраще майбутнє. Селянам, фабрики, робітникам, вся влада радам. На лозунги не скупилися, однозначно. Так, в радянські часи більшість тих, хто не виїхали, але або були нелояльними владі, то вони або загинули, або померли частіше в лікарнях від туберкульозів, від побиття. От Садовського побили співкамерники, і він помер вже від побою, вже будучи хворий на туберкульоз. В тюремній лікарні. Така доля багатьох була тих людей, які українські визвольні змагання починали. Того самого Василя Вишиваного, Вільгельма Габсбурга, так само він помер у тюремній лікарні, навіть невідомо, де він похований, в Києві. Проходячи далі, ми можемо бачити вже утвердження влади більшовиків, їхні гасла спрацювали частково, але все-таки звичайні люди їх прийняли, більшовики почали проводити власну політику, насамперед воєнного комунізму, вони почали все забирати. Вони почали ламати ті обіцянки, рушити ті обіцянки, які вони давали раніше, але вже було пізно. І, в принципі, сучасна російська влада, вона теж повторює шлях СРСР. Як кожна імперія проходить певний шлях, і він є схожим. Можемо бачити тачанку, зроблену з коляски кінної, ззаду поставлений кулемет Максим. А це ж які роки? 20-ті роки. Ось тут можемо бачити піки. І так самі зброю, будьонівки. Так, і для того, щоб показати контраст. Перша світова війна, вона показала, що технології перемагають армії минулого. Кіннота – це все-таки були армії минулого. 18-19 століття, 17 гусари. Перемоги великі минулого, вони ґрунтувалися на важкій кавалерії. Думаю, ви це знаєте. Крилаті гусари в Польщі, які били шведів. Так? І можна назвати і гусарів, які били Наполеона, кірасири, улани, дуже багато кінноти. І в тому числі з піками. Козаки кінні. А початок ХХ століття – кулемети, перші танки, перші бронемашини. Так? Слухайте, а оце релігія і яд, береги ребят. Це якраз... Це боротьба з релігією для того, насамперед, щоб підмінити віру християнську, радянською релігією червоною, так, ідеями. А по-друге, для того, щоб пограбувати церкви.
У минулому в церквах, наприклад, і в нас тут, на Шепетівщині, в багатьох церквах були справжні реліквії. Були старі Біблії, Євангелії в срібних окладах, були речі з золота, знову ж таки срібло, частіше за все попадалося, дорогоцінне каміння. Більшовики хотіли це все в церквах вилучити. Але так як вже були селянські повстання, то вони вирішили підійти з боку пропаганди. Вирішили це модель кімнати в комунальній квартирі, один з видів комуналки, тому що багато людей приходять і кажуть, а я не таку комуналку пам'ятаю, вона була інша, звичайно, адже планування квартир різне було. В основному це був старий фонд, царський ще часів. Великі квартири, міністерські, полковницькі, купецькі, кількість кімнат різна. І щоб дістати, наприклад, додаткові метри, так, житлові, то часто були й доноси анонімні. І думали, що дістануть ці кімнати додаткові для себе чи своїх родичів. Хоча частіше за все у вільні кімнати вселялися сім'ї якихось партійних працівників нижчої ланки, бо для вищих дійсно були квартири в так званих сталінках. В деяких містах у багатьох є пам'ятники Шевченка, парки Шевченка і так далі. Так. І вони всі засновані, починалися в Радянському Союзі. Так. Це дисонує з тим, що Дисонує. від цього українського уросійщення, зросійщення і тут Шевченко. Всюди Шевченко. Шевченка зробили одним з тих українських поетів, скажімо, художників, якого було дозволено популяризувати, тому що Шевченко постраждав від царського режиму. До речі, перший раз я чув. Шевченка, пам'ятаєте, за участь в Кирило-Мефодіївському братстві, за його радикальну позицію, вони відправили його в солдата на 10 років. Шевченко не любив режим царський, і він однозначно в своїх творах його всіляко висміював. І в Казахстані ж він висловив. Так. Так. І за це типу його дозволили. Так, і Богдана Хмельницького також. До речі, Небагато образів було тих давніх українських Так, 19 століття, які Радянський Союз дозволив використовувати українцям і вшановувати. Тарас Шевченко і Богдан Хмельницький – двоє з небагатьох. Музей пропаганди в Шепетівці – це як касетник у світі стрімінгу. Виглядає дивно, звучить старо, але слухаєш і затягує. Володимир, наш гід, виявився, мабуть, найцікавішою людиною в цьому містечку. Розповідав спокійно, без зайвої драматургії, але так, що хотілося слухати. У його голосі трішки музейного пилу, трішки життєвого гумору. Екскурсія була чесна, з нюансами. І так, ми не будемо переказувати вам її усю. Ну, по-перше, бо це займе піввипуску. По-друге, бо це реально варто послухати самому. І якщо раптом вас занесе у Шепетівку, а всяке буває, зайдіть у музей. Бо, чесно, цікавішого тут ви навряд чи знайдете. Місцевий парк виглядає як би вам сказати, як декорація до серіалу про депресію. Все заросло, лавки якось під кутом, плитки майже немає. Але це ще нічого. Справжній сюжет почався, коли Марія дістала камеру. І з'явилась вона, бабця. Слова були прості: не знімайте. в сенсі не можна знімати. Я в громадському місті. Люди якісь пришелепкувати, їй-богу, не можна знімати ні себе, ні озеро якесь, взагалі нічого. І далі класика жанру. Конфлікт, напруга, емоції. Ми культурно, вона по суті. В підсумку кадри є. Враження залишились. Довіра на нулі. Але саме тут ми почули, що місто таки може говорити, виявляється. Просто у іншій формі, у формі претензій. Ось ми насправді зайшли ми в парк. Він нас зустрічає ось такими потужними Оглядовим колесом. атракціонами. В принципі, мабуть, як у 90 парках всієї України. Щось радянське. Ну так, щось радянське. Тут нема таких якихось новомодних атракціонів. Тут он гуляє молодь, в теніс шпіль. До речі, непогано. Що? Получається, що в нас оглядовий цей
закритий, так? Ну, напевно, парк працює там з травня місяця, коли вже тепло. А я тобі можу сказати зараз. Давай. Сезон закрито. До наступної зустрічі в 2025 В році. сенсі. Ну, типу, ще не сезон закрився на зиму, і, напевно, десь з травня місяця він почне працювати. Боже мій, яка тут краса. А он дивись, є озеро. А ось це з правої сторони. Це, скоріш за все, фонтан повинен бути. Ну і він, напевно, працює, але в сезон. Знов таки. Є, як зазвичай, якийсь кіоск, Хатинка який круасана. торгує там кавою і всяким ще. Ну, скоріш за все, він Перекусами. ще не торгує перекусами ніякими. Зараз подивимося, але судячи з того, Так, що людей тут подивимось. небагато. Ну так, замок висить на холодильнику, тобто хатинка ця не працює. Солодка вата теж не працює. Але є озеро. Покажи людям озеро. Є, дивись, Боже, воно таке гарне, що давай краще я нас буду показувати. Ну, але ладно, давай покажу. Це витвір мистецтва. Це просто витвір мистецтва. Диви, яка красота. Я би назвав це Миргородською калюжею, якби воно було в Миргороді. Ні, вона була побільша і покраще. Від неї не пахло таким затхлою водою. Там Може, це можна назвати Шепетівською калюжею. Ну, може і можна, але бачиш, зроблений он такий пірончик, чи ж як це назвати? Оглядовий майданчик. Що ти можеш на нього заходити і дивитися на красу. Гарний краєвид для фоточки зробити. Що робити? Гарний краєвид для Боже фоточки. ти мій, як гарно. Інстаграмна локація, Дуже інстаграмно, так. І є дитячий майданчик. дитячий майданчик. І, до речі, Який він... досить непоганий, звичайно, як і більшість типових таких майданчиків по всій країні, де їх тільки не ставлять, і не всі плюс-мінус виглядають ось так. І судячи з великої таблички Олени Капанчук, якийсь, Та то до виборів щось було зроблено. да, якийсь по-любому. депутат, який дуже хотів балотуватися, він очередний зробив дитячий майданчик. Так. Ну, гуляємо далі. А дивись, стоїть знов таки мостик, але таке враження, що колись тут було більше води, напевно. Ну, не факт, але можливо. Місточок для чогось же ж зроблений. Ну, так. Да. Вон якась є галявина. Тут, напевно, люди відпочивають. Це вже парк закінчився і почався таке зелена зона парка. Тобто без атракціонів, коли ти можеш просто відпочити, насолодитися природою. Але природа тут не доглянута. Тому що, якщо ви подивитесь навколо, то купа дерев, котрі дійсно треба подрізати, треба якось це до ладу привести. Тому що воно як росло, так і росте. Ну, подивися ось на це. Це ж було, мабуть, якесь озерце. Що це таке? Ну, зараз це поросле очеретом якесь болото. Ну так, вода Ёлки-палки. зникла, напевно, і ось тобі болото. Я б не хотів попасти в таку казку. От дивись, вона оця з радянських мультяшок, але вони такі страшні. А ні, це глянь, це навіть не радянські, це цей. Що це, Маша і Медведь? Ні, це Маша і Мадагаскар. Медведь, да, Мадагаскар. You only make you feel like you could never leave. Do the same we can. О, вон, дивись на цих. І Мікі Маус є. Це, їх мабуть, якийсь був п'яний скульптор. Це, пам'ятаєш, ми були у Миргороді, і там розказував нам Микола Іванович, здається, якщо я правильно пам'ятаю, що був такий скульптор, який ніби був трошки хворий на голову там чи що, А дивись отак от. і робив всякі скульптури. Люблю больших, люблю попастих, люблю Що больших. ти, Ну це ж мультика якою Мадагаскар. мовою? Так він так співає. Ні, він не співає, так це переклад. Ну я не Мультик не дивилась цей мультик. Мультик не російський. Я не дивилась цей мультик українською мовою. Ну так і От. не треба. Для чого ти це робиш? Пісенька була така. Для чого ти в відео це робиш?
Ой, ну вирежеш, господи. Щоб нас захейтили. От я тобі про це і кажу. Що ти Про не що? даєш мені можливості подрукувати. Звичайно. Щоб нас захейтили. А оце прикольні. Ось ці мені подобаються. Фу, тільки там стільки мух, що не треба туди ось, йти. власне, я так розумію, що це увесь парк, тому що там далі є забор, вже його видно. Друзі, після декількох годин в цьому містечку нам все ж таки захотілося бляха, щось вам показати, хоч щось вам показати, хоч трішечки цікавого, чи хоч якогось. До речі, вже двічі він кидав камеру, казав, що відео про Шепетівку не буде. Тому що тут нема що показати. Тому що вже двічі на нас накричали люди, чого ви тут знімаєте, що ви тут робите. Та яке двічі там в спину шипіли, ходить тут з камерою. Кожен другий дивиться на тебе, ніби ти голий йдеш по вулиці, тому що ти йдеш з малесенькою камерою, з покетом. Це така селфі-паличка, вважайте, така невеличка. А ти відчуваєш себе, ми з Машою себе відчували як Бонні і Клайд. Ніби як злочинці якісь, які в розшуку, їй-богу. Так, до речі, я хочу сказати, що я зазвичай дуже відношусь до того, дивляться люди, нехай дивляться. Скажімо так, роблю те, що мені треба, або те, що мені хочеться. Ось, але тут все ж таки я почуваю себе, вони так дивляться, коли ти з камерою йдеш, і трошечки становиться некомфортно. Ну, це перше містечко таке. Ми були в жовтих водах. Взагалі питань нема. А по розмірам це десь містечко схоже з жовтими водами. І там по 40 тисяч населення. Але там нормально, комфортно. Ми були в Олександрії, питань немає. Ми були в Острозі. Взагалі 15 тисяч, з яких студентів тільки 3 тисячі. Малесеньке містечко, питань немає. Ми були в Миргороді. Дуже круто. Теж ніхто на тебе не дивиться вовком. Тут таке враження, що ти приїхав, знаєте, в центр села. Та не в центр, наче ти приїхав на Ні, якесь секретне ти виробництво приїхав, з камерою. Або ти приїхав в центр села, я не знаю, там Голий? голий, стоїш голий, всі ходять, дивляться, диви на цього дебіла. Це перше місце, де Це ми робили жесть. вигляд, що ми не знімаємо, а щось дивимося в камері, а по факту ми знімали, тому що люди агресивно якось реагують на це. Дуже агресивно. Так це до того, що тут нема що знімати. Друзі, погуляли по шикарному місту, по шикарному парку. Тепер треба трошечки підкріпитися. Ми зазвичай традиційно вибрали місце з найбільшим рейтингом, з найкращим рейтингом і з найбільшою кількістю відгуків. Місце Шепетівка – це ресторан. Околиця. 703 відгуки, 4,6 загальний бал. Ідемте посмакуємо. Якщо нас тут допустять, звичайно, вже знаючи це місто, нас можуть просто сказати: ні, ніфіга тут знімати не можна, йдіть, валіть звідси. Але ми спробуємо. Угу. А потім немов інший світ. Ресторан «Околиця». Всередині чисто, спокійно і приємно. Тетяна, адміністраторка, провела невеличку екскурсію, ніби ми з телебачення. А ми вже й забули, як це, коли з тобою говорять просто і нормально. Табличка «Ревізор» на дверях. Кухня нормальна, смачна, я би навіть сказав. Атмосфера ще краще. І ми подумали, а може Шепетівка не проти гостей? Просто треба заходити через ресторан. А скажіть, будь Просто ласка, тут вечірні столи, це десь там на другий поверх. а скажіть, будь ласка, можна ми познімаємо себе ще трошечки і О, у вас навіть табличка ревізора є, нічого собі. Але ми для себе У нас познімаємо. свій просто ютуб канал, інтер'єр. ми Так. їздимо по так. невеличким містам України, знімаємо про міста і так, хотіли би вас пообідати, і якщо ви не проти, зняти для себе відео. Дякую. А де можна? Скажіть, будь ласка, а що має, я вже так вернуся від теми, я вас зараз проведу, ми зараз вас покормимо, але мене просто цікавить сама от зйомка Тематика це тревел-блог. Маленькі міста знімаємо. Тобто ми самі Історію міст, які є цікаві локації, яка є цікава у міста історія, про що можна тут подивитися, Так. де поїсти, де переночувати, де пожити, в якому готелі. А і так звідки далі. ви самі? З Дніпра. Так, далеко їхали. Це серйозно? Це таке може бути?
Ну так, І що? А що це я не чула? Ну, справа в тому, що ми не такі відомі, як ті, хто вам дав табличку, ми або молоді починають. Тушкіни і Кацуріни. Да. Ми для себе, звичайні люди, їздимо, просто для себе знімаємо відео. І в Ютубі оце ви будете показувати. І нас показувати. І я туди буду. Мені це вже цікаво і дуже. Можемо не показувати. Ми... А чого? Я нормально на це реагую. Я Вже гарно YouTube. виглядаю, чому ні? А тепер найдіть у вас. Все Зробіть правильно. мені ось двоє. Тут я знайшла. Так, ми їздимо по Так. маленьким містам, але от у вас дійсно так. Парк були, музей були. Я кажу, що десь щось у молоді треба запитати, тому що кажу, ну хоч якось. Наш заклад. Ну, вже І ми- чому всі так бояться людину з камерою? Дивіться, це ж маленька паличка. Я нормально на це реагую. Ви нормально. А, Ви а перша, в нас хто таке нормально. враження, ми йшли по центру, у нас таке враження, що ми голі роздіті йдемо, і всі на нас дивляться ззаду і думають, ах ти. Причому так, в Дніпрі це на це ніхто взагалі не Не звертає реагує. уваги. Так, а тут люди так дивляться, що аж якось незручно Ну становиться. я відразу, коли ви зайшли, я побачила, думаю, це мікрофон. Думаю, невже це до нас опять завітав ревізор? А ви да, прошарені. Ходіть, я вам ще ту територію. Фонтани, там у нас будиночки функціонують. Ось така в нас територія. Дякувати нашим хазяївам, які підтримують нас. Це ж за всім Площадь, цим як- слідкувати Ну треба. так. Ну дуже красиво. А будиночки у вас там можна як готель, так зупинятися? А, це просто територія. Мгм. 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 Марія, може ти тоді запитаєш ти свої 3 питання, які ти задаєш? А скажіть, будь ласка, стосовно Шепетівки, а як вам взагалі ваше місто? Ну, я тут родилася, я тут живу, проживаю, тут у мене сім'я, маю діток, чоловіка. Ну, як вам сказати, звісно, хотілося б трошки покращити, але слава Богу, що і так. Це було моє друге питання. Що б ви покращили? Що покращила, напевно, дороги. Це Дороги. болюча, дуже болюча Слухайте, тема. у всій Хмельницькій області всі катастрофи з дорогами. Да, я Особливо згідна. в містах. Хмельницький до Хмельницького. Це наболівше. Да. Ми просто родичі в Полонному живуть, і доїхати з Полонного або з Шепетівки до Хмельницького це ж просто срака, вибачте мене. Да, я І в самому Хмельницькому дорогу хренові. Чого так? Не знаю. І, вроді би, кожен рік їх латають, латають. щось роблять, але оце тільки зійшов сніг і дорог немає. Мгм. Ну, от чесно. А ще людина, яка от приїжджа, не знає наших доріг, то це просто можна залишити колеса. Мгм. Ну, я сама як водій, то я вже знаю, де треба об'їхати, кудою заїхати, щоб трошки покращити свою дорогу, як то кажуть. А Ну, з приводу питання, щоб ви порадили туристу, ми вже зрозуміли, а які заклади. Чекай, ми ще до кінця не під'їхали. Тоді дзвінок і перервалось, по-моєму. Ага, так, а що б ви порадили туристу? порадити туристу, частіше приходити в ресторан околиці. Ось я тільки хотіла сказати, може якийсь заклад порадили би Ресторан де побувати? це дуже чудовий заклад. Це не то, що я тут працюю, а працюю вже я 15 років тут. Я вже старожил, можна сказати. Так, 15 років. Одразу видно, що людина любить свою роботу. Да, я Оце дуже. одразу видно. Я хочу ще наголосити, в нас дуже чудові хазяїва. Не хазяїва, як правильно сказати, керівництво. Власники. Ось так, власники, Мгм. да. Вони в нас такі умняшечки. Я ж кажу, коли почалося все з корони, такий був тучок. Дали ще війна, знаєте, то Хвилюються за свій закривалося. Так, багато закладів закривалося, але нас тримають, А у мене ще питання. Скажіть, будь ласка, коли ревізор приїжджав, то напевно ви були там? Я була вихідна. А, я да, думала, була це моя напарниця. заради вас дали табличку. Ні, була моя А напарниця. це хто був? Фрейму? Ні, Абрам. А, оце нормальний чоловік. Так. Ну і такі дівчатка, то понятне діло, що Абрамов такий, ну ок. Ні, я не кажу, що заклад поганий, заклад гарний, ну, але Ні, ми просто- стараємося, ми стараємося підтримувати нашу чистоту. Ну ви самі ж бачите. Друзі, після такої екскурсії варто скуштувати щось смачненьке. Мгм. Діруни зі сметаною тут є. Тут є бограч, До речі, ціни, друзі, як для такого закладу, борщ 120 гривень. а зате Солянка бограч 145. 310. Це дорого чи ні? Бограчі на Закарпатті значно дорожчі. Там 3 види м'яса йде. Ти уяви, туди тобі треба покласти яловичину, свинину, курятину. Це дорого? Сподіваємося, що тут є м'ясо. 3 види. Бажаєте зробити замовлення? Так, Так, дякуємо. Можна, будь ласка, борщ.
А скажіть, будь ласка, у вас тут написано сало з пампушками, є таке? І давайте сало з Скажіть, пампушками. будь ласка, борщ одну порцію? Одну. Я буду бограч. І якщо одну є. бограч. Я зараз запитаю її. Якщо немає, то солянка. Дируни зі сметаною. Щось є випити. Не так випити, а узвар, можливо, Дивіться, скуштуйте наш з власного приготування яловичина з бузини. О, з бузини. давайте. Добре. Два? Холодний. Ну так. Так, 2. Дивіться, буде один борщ, бограч або солянка одна, сало буде з пампушками, деруни і пілман з бузини. Навіть в місті Шепетівка був ревізор. Що він тут робив? Так, табличка з ревізором у Шепетівці. Як І- сюди Абрамова занесло? І причому дали. Дали цю табличку? Так. Ми зараз її перевіримо. Ну-ка, давай-ка в стилі ревізора. Тут же ж є табличечка, правильно? Мгм. Скільки ми чекали на нашу їжу? Я не знаю, напевно, хвилинок 20. Та 20. Я таки сказала, хвилинок 20. І ти хотіла далі сказати 25, 35, ні. Хвилинок 20. Хвилинок 20, а можливо навіть 15. Ось така подача. О, Переверни камеру просто. і все покажи. класно видно. Ти диви на мою тарілочку з салом і пампушками. Я ж сама собі заздрю. Цікаво, це так старалась, тому що на відео. Та я думаю, що це звичайна тарілочка. А ну, друзі, хто тут бував, хто, можливо, буде бачити наше відео із Шепетівки або був тут проїздом, скажіть, це така тут звичайна порція? Ось така. Бограча не було. Була солянка, тому я замовив соляночку. Друзі, ну ви знаєте, Принесли да, що я декілька кусочків хліба, як я просив. експерт борща. Борщ. Смачний. Мені сподобався. Тут є багато м'яса, тут є, відчувається капустка. Ну, всього достатньо. Клич сюди, як в ревізорі, кухара. М-м. Мене все влаштовує прям смачненько. Давай тепер ти скуштуй. Друзі, рахуночок значиться. Борщ червоний з м'ясом 120 гривень, солянка 145 гривень, деруни зі сметаною 100 гривень, сало околиця 85 гривень, хліб бородинський 10 гривень, 2 лимонада по 50 гривень, це 100 гривень. І того рахуночок вийшов 560 гривень. Якщо Так? оцінювати заклад, що стосовно атмосфери, я би поставила 100 із 10. Ну, тобто атмосфера мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобалась тут Тетяна. Атмосферу в таких закладах формують, звичайно, люди. Тут це Тетяна, Угу. питань немає. Зірочка. Ось по смакам. Ну, смаки 10 із 10. Мені сподобався борщ, мені дуже сподобалось сало, мені сподобались пампушки, які на вигляд були наче не дуже, але вони були без чеснока і вони були смачні. Тобто по смаку вони мені всі сподобались. Ти що скажеш? Я скажу, що від Тетяни ми дізналися більше, ніж від усіх жителів, якими нам сьогодні доводилося спілкуватися, від всіх жителів Шепетівки разом не взяти. Коротше, за Тетяну 10 теж, За да? Тетяну тут питань немає. Добре, і по цінам. Ну, я розумію, що місто невелике, але заклад такого рівня, мені здається, на 560 гривень поїсти. З табличкою ревізора, Так. а це значить, що це дуже непоганий заклад. І нехай вона 2015 року, я не дивився, але обов'язково після цього ми сьогодні передивимося ввечері вдома Цей ревізор, про так. цей випуск ревізора. Дуже цікаво. І поєднання ціни та смаку так, цих блюд, це теж 10 із 10. Тобто мені дуже сподобалось. Ціни невеликі. Ну що, друзі, ми вам хочемо сказати на фініші. Місце пусте. Особливої двіжухи тут немає. Експонати також без вау-ефектів. Якщо ви шукали тут щось цікаве, не шукайте, його тут немає. Але Шепетівка – це про людей.
Бо тут або зустрічаєш таких класних драйвових людей, як Тетяна, як Володимир, і тобі хочеться з ними спілкуватися, заряджатися енергією, позитивом, або сірих, похмурих людей, які дивляться на тебе так, ніби ти їм винен півжиття. В будь-якому разі Шепетівка без емоцій вас не залишить. А вже їхати сюди чи ні, вирішувати вам. Як і вирішувати, чи підписатись на наш канал, поставити лайк. Я думаю, ти думаєш, що наші глядачі зроблять правильний вибір. Тож Саме так. підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе. Друзі, до зустрічі. Пока-пока. Друзі, такий собі постфактум. Ми казали протягом всього відео, що шепетівці дуже відносяться до людей, знімаючи на смартфон чи камеру. Дуже підозріло. Нам і там прокльони в спину летіли, і все, що тільки хочеш. Ми знімали собі фінальні враження про місто Шепетівка. На фоні церкви, нікого не чіпали. На фоні секретної, судячи з усього, церкви. Да, ми вже шукали такі локації, щоб, не дай Бог, навіть косвенно нічого не вказувало на те, що це може бути якось використано кимось, там, не знаю, кацапи ж тільки дивляться Діму і Машу, глянь сюди, канал, більш нікого, і дивляться на церкву. Так от ми відзняли фінальну фразу, приїхали 2 поліцейські, вийшли з автомобіля, ну все, думаю, зараз за щось штрафануть, за парковку якусь неправильно. Але ні, виявляється, небайдужа громадянинка, яка була в церкві, підгледіла, що ми щось знімаємо. І шановні поліцейські вимушені були відреагувати. Взяли наші контакти, паспортні дані і так далі. Так ось, що ми хочемо сказати? В місті Шепетівка самі нормальні люди. Це Володимир, Тетяна, вам привіт, та 2 поліцейські. Угу. Реально. А та бабуля, котра стояла в церкві і підглядала отак от із-за дверей, типу її не видно було. Це ж смішно, це церква, це ж не секретний об'єкт. З Камон. однієї сторони, так, військовий стан, ми всі це прекрасно розуміємо, але коли все місто таке, тут буквально кожен в тобі бачить якогось шпіона. Я не розумію. Може, тому воно таке якесь недолуге, тому що всі відносяться зі стрьомом, якимось закриті, такі злі, похмурі. Ну, і тут нема бажання щось робити. Коротше так, ми не рекомендуємо приїжджати взагалі в місто Шепетівка. Нехай це буде місто для місцевих, для шепетівчан. Але... Не їдьте сюди, немає нічого цікавого. До вас буде відношення, скоріш за все, негативне. Особливо, якщо, не дай Бог, ви ще приїдете на номерах східного регіону. Але якщо ви будете їхати мимо, то заїдьте поїсти В ресторан «Околицю».